Якщо ви побачите на вулиці песика, у якого майже немає шерсті, то не дивуйтеся. Це така порода, називається вона китайська чубата. І якщо незвичайна зовнішність привертає увагу, то ласкавий характер закохає вас у нього. Завжди веселі та грайливі, з ними ніколи не занульгуєш. Ці чотири лапи люблять бігати, стрибати та рити ямки. Тому щоденні прогулянки на свіжому теплому повітрі їм необхідні. Китайські чубаті зазвичай поводяться як маленькі, але жваві охоронці. Хоча в цілому з них виходять погані захисники. Ні, не тому, що чотирилапі мають добрий характер, а тому, що вони зовсім маленькі для такої відповідальної справи. І пам'ятайте, чубаті дуже сумують, коли їх залишають на самоті.